Всіх вас вітаю із сьогоднішнім величним святом на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Церковний пісний спів про цей праздник каже так. Народження Твоє, Богородице Діво, звістило радість всьому світові. Це свято поклало початок всім іншим, тим священним подіям, які ми, звичайно, бачимо зображеними на святих іконах. Сьогодні ми звершуємо традиційно цей хресний хід до однієї з найбільших святинь християнського світу, чудотворного образу Холмської Богородиці. Це одна з тих чотирьох апостольських ікон, якими в свій час володіла Київська Русь. Перша з них – це є Вижгородська, на сьогодні Володимирська, друга – Белська, на сьогодні Ченстоховська. Ці ікони знаходяться в сусідніх державах. Третя ікона Успення Пресвятої Богородиці теж знаходилась в Києво-Печерській лаврі, однак в 1941 році, коли був зруйнований Успенський собор, ця ікона втрачена. І лишень цей образ святиня, біля якої ми з вами знаходимось, він є з нами. І ми маємо нагоду кожного року прийти сюди, помолитись і попросити у Матері Божої того небесного покрову для себе і своїх рідних. Ідучи сюди, ми йдемо насамперед прославити її. Ми йдемо сюди, щоб подякувати їй. І ми приходимо сюди, щоб попросити у неї захисту і заступництва. Я впевнений, що серед нас немає такої людини, яка б не мала про що попросити у Матері Божої. Кожен має якусь потребу, але з-поміж тих приватних потреб ми ще маємо сьогодні за обов'язок помолитись, щоб Мати Божа так розпорядилась, щоб запанував мир у нашій державі. До цієї ікони протягом багатьох століть приходили молитись прості люди, князі, єпископи і митрополити. Ця ікона багато разів зникала і в чудесний спосіб знову являлась. Тож ця ікона має багато таких прикладів, коли люди отримували уздоровлення, зцілення. І я сьогодні, цей прекрасний святковий день, усіх вас запрошую до нашої спільної молитви до Божої Матері Холмської, щоб випросити кращої долі для себе і нашої держави. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу!